українців з Афганістану вивезли на російських військових літаках. Начебто із Кабулу евакуювали понад 500 громадян Росії, Білорусі, Киргизії, Таджикистану, Узбекистану та України. Людей вивозили на 4 військових транспортниках. Про це повідомляють чи не всі ЗМІ Федерації. Натомість в українському міністерстві закордонних справ заявили, що нічого про це не знають. Невідомо ні про намір Росії евакуювати українців, і ніхто не звертався до російської сторони із відповідним проханням, зазначив речник МЗС Олег Ніколенко у коментарі Суспільному. Дипломат підкреслює, охочі виїхати з Афганістану повинні звертатися до українського посольства у Таджикистані. За даними МЗС України, наразі в Афганістані і досі залишаються ще близько 90 українців. Ну і варто нагадати, що 23 серпня в Україну прибув третій літак з Кабулу із сотнею евакуйованих звідти людей. Днем раніше, 22 серпня, вранці в аеропорту Бориспіль приземлився другий евакуаційний борт України. Там було 83 людини, з них 31 українець, серед них і 12 осіб, які перебували на військовій базі поблизу Кабула, а також громадяни інших держав. Перший наш рейс з Кабулу прибув 16 серпня, тоді привезли 80 людей, зокрема 8 українців. Ну і детальніше про всю цю історію поговоримо з Олександром Коваленко, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Вітаємо вас, пане Олександр. Вітаю. Ну тож, зважаючи на тональність, це знову нагадує російські наративи. Україна кинула своїх, Росія їх врятує. Навіщо Кремлю це взагалі потрібно? Ну, по-перше, я вважаю, що треба нагадати про те, що на минулому тижні вже такий наратив мав місце. А саме це було про нібито те, що Україна залишила в Афганістані своїх військовослужбовців. А нагадаю, що військовослужбовців, останній військовослужбовець залишив Афганістан ще у червні цього року. Тобто це був фейк, навіть не зовсім фейк, а більш маніпуляція. Маніпуляція, тому що це були чоповці, це була частна охоронна фірма, яка виконувала контракт саме з компанією, яка повинна була евакуювати людей саме з об'єкту. Але це не було зроблено. Та російські ЗМІ, російська пропаганда напередодні Дня Незалежності України вирішила зробити ось такий фейк про те, що Україна, вона забуває своїх військовослужбовців в іншій країні, та її це не стосується, їх проблеми. Тому, мабуть, Росія може допомогти. Треба ще зауважити, що саме фейк, який розповсюджувався сьогодні, це був досить, я б таки сказав, ефектний з боку чого? Як інформаційно-психологічна спеціальна операція. Інформаційно-психологічна спеціальна операція досить високого рівня, тому що були задіяні досить високі офіційні особи, наприклад, це було розпорядження Путіна, яке виконував саме Сергій Шойгу, міністр оборони Російської Федерації. Тобто це був фейк досить високого рівня, саме який повинен був деморалізувати українське суспільство. Та для внутрішнього споживання він був теж розрахований, тому що Росія вже не в перший раз намагається показати, що вона досить така, знаєте, миролюбива, вона хоче допомогти усім, а Афганістан для неї став саме тим майданчиком, де вона може ці ПСО реалізувати. А як ви гадаєте, яка би мала бути реакція, наша реакція на цю, як ви сказали, інформаційно-психологічну операцію Москви? Ну, по-перше, наша реакція була досить миттєва. Наш МЗС відповів, що українці так в Афганістані ще присутні, але вони не мають наміру виїжджати за допомогою російських літаків. Це по-перше. А по-друге, вже відомо, що російські ЗМІ повідомляють, що
Так, дійсно, російські літаки, вони не вивозили українців, хоча нібито так були у списках громадяни України, але ніхто з них не прийшов саме на свій рейс. Тобто вигадали такий собі фейк, та саме і виправдовуються, чому він став невдалим. А що наразі, за вашими даними, відбувається в Афганістані? О, ситуація досить складна, тому що насправді дуже багато людей бажають залишити цю країну, не тільки це громадяни інших країн з Європи та США, це і безпосередньо громадяни Афганістану, тому що Талібан це зовсім не той випадок, коли якісь демократичні цінності будуть враховуватися, та це вони поки що не влаштовують масовий безлад. Та людей, які співпрацювали з країнами Заходу, з США, які співпрацювали з європейськими країнами. Я навіть не можу уявити, що їх чекає в найближчому майбутньому. Тому дуже-дуже багато людей намагаються залишити Афганістан як можна скоріше. Ну і не можемо не запитати вас, як пройшов парад незалежності на російських екранах, тому що бачили реакцію на репетиції, а от на сам парад. Звісно, Росія дуже боляче сприймає кожен день незалежності України. Не тільки День незалежності як свято, а взагалі кожен день, кожного року, кожного тижня, кожного місяця. А незалежність – це дуже велика проблема для російської, незалежність саме України – дуже велика проблема для Російської Федерації, яка своїми недоімперськими амбіціями, своїм цим реваншизмом намагалася знову повернути свій авторитет як такої собі, знаєте, імперії, так? Та саме Україна у 2014 році у ці всі плани, ну, вона знищила, бо відомо, що Росія намагалася захопити територію України від Харкова до Одеси. Але це їй не вдалося, не дивлячи навіть на те, що на той час це була друга армія в світі у Російської Федерації. В Україні, на жаль, армія була зовсім інша, більш слабша, я б навіть сказав. Тому саме це нагадування, що Росія навіть у 2014 році не змогла цього спромогтися, це отаке дуже болісне нагадування. Тому усі ресурси, усі ЗМІ, уся пропаганда Російської Федерації саме і була спрямована на те, щоб тим чи іншим засобом дискредитувати саме це свято, дискредитувати Україну, дискредитувати ті процеси, які зараз відбуваються в Україні. Але це їм не вдалося, як і завжди. Підкажіть, пане Олександре, а які операції очікувати найближчим часом, якщо знаєте? Розкажіть, будь ласка, коротесенько, від Росії. Звісно, в першу чергу Російська Федерація буде дискредитувати Україну саме на міжнародному майданчику, так? Через в очах міжнародних партнерів України. Саме Кримська платформа, вона сьогодні стала дуже таким болючим явищем саме для Кремля. Я вважаю, що цей напрямок буде і надалі використовуватися саме російською пропагандою, щоб його дискредитувати. Також треба зауважити і на тому, що Україна в межах взаємодії з партнерами з США, Канадою, Великою Британією, Європейським Союзом, саме з цими нашими партнерами намагається тим чи іншим засобами Російська Федерація якось, знаєте, зменшити саме довіру, саме оцей відсоток довіри. Я вважаю, що на це теж будуть спрямовані досить великі ресурси. Але я гадаю, що Росії треба в
першу чергу фінансові та інші ресурси спрямовувати саме на себе. Бо вони дуже багато зараз проблеми. Це економічні проблеми, це соціальні проблеми. Пане Олександр, вибачте, що перебуваю вас. Дуже обмежений ефірний час. Дякую вам за цю змістовну розповідь. З нами на зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Поговорили про чергові фейки з боку Росії, про те, що українців з Афганістану нібито вивозять на російських військових літаках.